і перерахунками охоплено 86% полтавських пенсіонерів. Це 340 тисяч непрацездатних громадян. Яким чином проводились перерахунки? Ну, насамперед, слід наголосити, що вони відбувалися у плановому режимі, тому що ще у грудні минулого року був прийнятий закон про держбюджет, який передбачав підвищення прожиткового мінімуму саме з 1 липня. Він зростає із 1769 гривень до 1754.